З 11 грудня, з понеділка по п'ятницю. Я командир спецназа, я не охоронець для товстих сумів. Охоронятимеш їхніх дітей. Що? На нього чекають великі проблеми. Бомба, три дроти. Три діти. І маленькі клієнти. Руки, козяча пика. Тихо, мене звати? Шулепель, бо зараз баштан знесу. Розплутати сімейні драми і таємниці вже готовий дитячий охоронець о 21:30. Тримай. Щасти. Кінець їхніх сімейних стосунків стане тільки початком нового життя для неї та її доньки. Я вагітна. Вона просто зомліла. У вагітних таке трапляється. Що? Що? Зворушлива історія доньки матері. Скоро на телеканалі «Твій серіал». За кожною сильною жінкою стоїть сильна історія. Не мовчи, Господи. Подай хоч якийсь знак. Вона мій шанс. Телеканал «Твій серіал» представляє. Я люблю тебе. Хочу одружитися з тобою. Куди ти їдеш? І їдеш до неї. Ви хоч кохаєте мене? Гостросюжетні стрічки, що підкорили серця мільйонів. Що сказав лікар? На жаль, у вас діагностували безплідність. Тому жінка завжди повинна собою жертвувати. І чого ти стільки років це від мене приховував? Їдеш? Без тебе не можу. Обирай найкраще. Дивись твої серіали. З понеділка по п'ятницю о 21:30. За 15 хвилин Марина